Два дні у Запоріжжі переселенка з Херсонської області Світлана та її діти. Жінка стурбована. Назавтра родина може залишитись без гарячої їжі. Коли отримуєш талончик, там вказується дата прибуття. Але я порекомендувала, можливо, ще вказати годину, у котрій ти приїздиш, тому що така ситуація, що ми приїхали о 8 годині вечора, і завтра у нас вже третій день. Якщо ми не зможемо виїхати, то вже на ранок наступного дня нам вже не нададуть допомогу в плані того, що нас вже не зможуть харчувати. Зважаючи на обставини, в яких опинилась людина, їй можуть продовжити термін дії квитка для переселенця, повідомляють координатори хабу. Якщо людям нема де залишитися, то ми просто поновлюємо їм квитки, і вони знову їдуть на дитячий садок та залишаються там. На території хабу переселенцям ніде залишити речі, каже Світлана. Коли люди мотаються один день, другий день і третій день, аж у них з'являється можливість виїхати, і вони з цими речами переміщаються по місту Запоріжжя, де вони ночують. Багажне відділення на території хабу створювати недоцільно, вважають організатори. Люди приїжджають і знаходяться тут перші дві години. Дві години, не більше. Також це питання безпеки, тому що це перший хаб на підконтрольній території. Чим люди миють руки після 8-ї години, коли зачиняється супермаркет? На превеликий жаль, наразі вони не мають змоги мити руки, але в нас є санітайзери в достатньої кількості і можна оброблювати руки санітайзерами. Також, якщо вже дуже треба, у нас є палатка медиків і там можна прийти та промити руки. Санітарний контейнер із туалетами та душовими кабінками, котрий зачинили через неналежне користування, відновить свою роботу. Дитяча гігієна, жіноча гігієна потрапляла у труби. Дуже серйозна поломка, та тепер дуже багато часу буде ремонтуватись. Коли буде холодно, щось зміниться взагалі? Так, ми дуже сподіваємося, що ми знову в'їдемо до епіцентру. Втім, переселенці не приховують радості, що дістались підконтрольної Україні території. Все дуже вкусно, спасибі велике. Нас зібрали, відвезли на автобусі у дитячий садок, де ми переночували. Може, є якісь незручності, але це ж переселення. Мені подобається, що тут Україна, мене все влаштовує. З настанням осені потік людей через запорізький логістичний хаб зменшився до 1500 на добу, розповіли волонтери. У порівнянні, влітку сюди приїздило до 6000 осіб. Якщо координатори хабу узгодять питання переїзду, теплий простір допомоги у супермаркеті працюватиме цілодобово. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Олег Строгунов. Суспільне. Новини Запоріжжя.